Минулі ефіри було дуже багато звернень саме на інструмент це клюкарзи. І сьогодні ми якраз про нього поговоримо більш детальніше, розберемо, як вони в різі, як вони в роботі. Все покажемо. Якщо вас будуть цікавити якісь конкретні позиції, пишіть нам коментарі, і ми з радістю вам відповімо. Ну і нагадуємо, що ми є на всіх платформах TikTok, Facebook, Instagram. Підписуйтесь, приєднуйтесь, задавайте свої запитання. Нам буде дуже цікаво послухати ваш фідбек, якщо ви вже маєте досвід в різьбленні. Якщо ж ви ще не маєте досвід в різьбленні, це чудова нагода почати, тим більше, якщо ви потрапили сьогодні на наш ефір. Ну і нагадуємо, хто ми є. Ми є український виробник інструментів різьблення по дереву. Тому ми вітаємо в місті Стрий, де знаходиться наше виробництво, де зосереджена наша компанія і її діяльність. І, власне, ми забезпечуємо інструментами по Україні з 2009 року. Ми є на ринку і, власне, ми виготовляємо інструменти для різьблення по дереву для всіх видів технік. Що це означає? Ви можете знайти інструменти як і для виготовлення і різьблення ложок, кукс, чаш, тарілок. Ви можете з нас знайти ножі для різьблення, для деталізації, для рельєфного різьблення. Ви можете в нас знайти стамески для ударних робіт, а також для великих скульптур, для великогабаритних масштабних проєктів. Ви можете знайти в нас цілу лінійку інструментів для рельєфного фінішного різьблення. Також інструменти для того, щоб працювати в столярній майстерні, а також інструменти, хто працює по шкірі, займається обробкою шкіри. У нас є ціла лінійка ножів. Тому пишіть свої коментарі, задавайте свої запитання, ставте плюсики, щоб отримати повний каталог інструментів. І сьогодні наші менеджери вам надішлять всю додаткову інформацію, яка буде потрібна. Тобто, як ви зрозуміли, в нашому асортименті є інструмент як і для початківців, так і для професіоналів. Тобто будь-хто може знайти на свій смак. Тим паче, у нас є дуже сильно крута нагода. Якщо ви завітаєте до нас у місто Стрий, у наш шоурум з інструменту, ви можете попробувати самі, порізати, навчитися чогось нового і тоді вже обрати той інструмент, який вам підходить якнайбільше. Тобто, наприклад, ви хочете вирізати ложку, ви собі спробували в нас в шоурумі, хочете вирізати геометричне різьблення, також можна спробувати і тоді вже поїхати додому із своїм найкращим крутим набором. Так, ну і кажемо ми, що ми не тільки виготовляємо інструмент, а й відправляємо його по всьому світу. Вже в 74 країнах світу нашим інструментом користуються. І це є країни Сполучених Штатів Америки, Мексики, це є країни Європи, Італія, Норвегія, Фінляндія, Ісландія. І навіть в Арктиці на станції академіка Вернадського наш інструментом також користується. Тому це країни Австралії, це країни Кореї, це вся Європа, можна так сказати, ну і, звісно, в Україні. Ми відправляємо як і новою поштою, так і Укрпоштою. Будь-які доступні перевізники, які є доступні в межах нашої країни, ми забезпечуємо доставку. Ми відповідальні за доставку замовлення від початку до отримання вами інструментів в руки. Тому не зволікайте, пишіть свої запитання, пишіть, чи ви вже маєте досвід в різьбленні, чи ви тільки хочете розпочати, чи ви вже маєте якісь навики, а хочете спробувати іншу техніку різьблення. Наші менеджери завжди є на зв'язку, і ви зможете задати будь-які запитання, щоб отримати повну консультацію, як підібрати інструменти. Адже часто дуже запитують, що не знаючи, з чого почати, або не знаючи, що для цього потрібно, який інструмент потрібно, ми надаємо інформацію у всіх месенджерах. Це є Viber, Telegram, WhatsApp. Також ми можемо вийти з вами на відеозв'язок і, продемонструвавши весь наш шоурум, а це є 340 видів стамесок для будь-якої техніки різьблення, і ви точно зможете підібрати те, що потрібно вам. Так, і ми, так як виробник, ми гарантуємо гарантію на наш інструмент на весь момент його експлуатації. Тобто, у будь-який час, якщо наш інструмент брендований, Стрий, ви відправляєте його до нас на безкоштовну переточку, заточку інструменту і отримуєте вже інструмент в готовому до роботи вигляді. В такому ж самому, як він, до речі, і приїжджає до вас з самого початку. Тому що ми відправляємо інструмент уже заточеним, тобто ви одразу забираєте посилку і можете
можете приступати до роботи. Також Галина розповідала про те, що наш інструмент вже є популярний у всьому світі. Хочу також зазначити, що нашим інструментом користуються у 4 школах, провідних різьбярських школах. Це, зокрема, лінійка АЮ для Адольфа Юрєва, власне, з нашим викладачем навчального центру, який був заснований у місті Києві, і проводились курси офлайн. Власне, з нашим викладачем Адольфом Юрєвим була в колаборації розроблена лінійка коротких стамесок, ножів, флажків для безпечного комбінованого геометричного різьблення. І, власне, цими наборами наша компанія укомплектувала 4 європейські школи, і це є Італія, Норвегія, Греція і Іспанія. І, власне, в цих 4 школах наші учні власне, цих шкіл користуються цими наборами. В чому ексклюзивність цієї лінійки? Хто за нами спостерігає, очевидно, вже це знає. Адже це комбінація ножів, флажків для геометричного різьблення, де ви одним ножем за 3 прорізи можете вирізати геометричний трикутник. Ріжете ви від себе, що забезпечує повністю безпеку виконання різу, тому цими наборами користуються діти від 8 років і вище. І, відповідно, комбінація коротких стамесок з скошеною ріжучою кромкою і рівною ріжучою кромкою дає багатство орнаменту, комбінованого геометричного різьблення, де не просто є геометричні орнаменти, а вони оскладнюються візерунками, прорізами, різ у різі, як ми зазвичай говоримо, що означає, що геометричне різьблення буде багатим, буде насиченим і таким дуже ексклюзивним. Так, і більшість учнів шкіл є саме діти, а інструмент дійсно має бути максимально безпечним, якщо ним користуються діти, тому що це є велика відповідальність. І саме лінійка Адольфа Юрєва, вона ідеально під це підходить. Нашому наймолодшому учневі в Києві, до речі, в навчальному центрі було якраз і 8 років. Він прийшов з батьком навчатися геометричного різьблення, комбінованого різьблення. Історія така, що батько просто хотів, щоб дитина менше проводила часу із гаджетами. А ми самі знаємо, що в теперішній час дуже популярно зараз. Дуже популярні гаджети, і насправді вони не настільки позитивно впливають на психіку дитячу, яка ще не є повністю сформована. І саме різьблення – це є чудова альтернатива, щоб переключитися, щоб навчитися чогось новому. І ви б бачили, які очі цих дітей, які створюють перші свої якісь заготовочки, от перші трикутники, перші візерунки. Це насправді дуже круто саме для розвитку дитячого, так і для дорослого. Наш інструмент також використовують у нас в Україні як у процесі реабілітації військових. Ми зараз знаємо, що зараз дуже багато людей саме повертаються із фронту, або просто їм потрібно просто переключитись на щось інше. І найкраще це є робота руками. І от саме наш інструмент, от такі набори, використовують як для реабілітації людей, щоб вони більше могли релаксувати, щоб могли більше адаптуватися до цього нашого буденного світу. Розробити взагалі моторику, різьблення – це найкраща альтернатива, чи це малюванню, чи будь-якому іншому мистецтву. Ну і, власне, це те, що ви можете спробувати зробити своїми руками без додаткових вмінь, адже ми забезпечуємо, окрім наборів, ми забезпечуємо додатково навчання до цього виду різьблення. Це є навчання, як і онлайн. Ви можете придбати курс до цього набору і вже з супровідності викладача онлайн навчатися робити свої перші різи. Або ви також можете навчатися цьому самостійно, адже на нашому YouTube-каналі присутні якраз відеогайди, відеоуроки, як тримати інструменти, як ними користуватись, як формувати різ саме кожним інструментом, як їх комбінувати в процесі різьблення. Все це доступно, безкоштовно. Ви зможете в будь-який свій вільний час переглядати і робити собі перші свої різи. Також хочемо показати, наскільки цей інструмент зручний саме в триманні в руці. Візьмемо для порівняння нашу стандартну стамеску, якою працюється повністю рукою, береться вона. Зверніть увагу на ручку ножика, саме із набору для геометричного комбінованого різьблення. Він береться просто в руки, він просто береться між 2 пальцями, і ми працюємо так, як продовженням нашої руки.
Тобто Так. ми не працюємо саме з силою, ми працюємо як продовження руки. Саме за рахунок цієї ручки цей інструмент є максимально безпечний та максимально зручний. Ну і правильне положення в руці забезпечує якість різу, нахил відповідно металевої частини, що потім виходить у вас рівномірний трикутник, який є досить акуратний як для початківця. Маємо запитання від нашого користувача, що відправляли би ще й заточеним інструмент. Так, супер. Дуже вітаємо вас на нашому ефірі. Дякуємо, що слідкуєте за нами. Не знаємо, як користувача звати, але мусимо сказати, що інструменти приходять до вас уже заточені, на відміну від інших виробників, де вам треба ще додатково придбати приладдя для того, щоб заточувати інструмент, адже заточити інструмент в домашніх умовах ще й не просто. Для цього потрібні навички і спеціальне обладнання. Відповідно, заточеним приходить до вас інструмент прямо з коробки, заточений він для твердих та м'яких порід дерева. Вам про це не потрібно турбуватися. Ви лише продовжуєте, відкриваєте і завжди пробуєте зразу різати, зразу пробуйте його в роботі і зразу можете виконувати будь-який виріб, який ви собі задумали. Більше того, якщо він у вас затупився в процесі тривалого використання, відповідно, ви можете також не заточувати його вдома, а відправити до нас його на переточку, і вона є безкоштовна на весь період експлуатації. Чи ви ним користуєтеся 10 років, чи лише 2 місяці. Якщо ви не можете в домашніх умовах забезпечити собі заточку ту, яку вам потрібно, відповідно, ми займаємося цим самостійно, можна так сказати, під ключ. Так, для зручності, щоб ваш інструмент максимально довго тримав заточку, у нашому асортименті також ми пропонуємо профільні бруски для заточування Так. у комплекті із пастою Дої. Зараз є Як тут це це. працює? Цей набір є повністю універсальний, на ньому ви можете заточувати як і півкруглий інструмент. Ось, дякую, Галина, так воно якраз саме виглядає вже у процесі роботи. Так, Це наша новенький. Тут вже шкіра покрита саме пастою. Тут ви можете заточувати як і ножі, так і кутові стамески, так і півкруглі, тобто для будь-якого інструменту. І, до речі, навіть такий лайфхак від наших клієнтів, ним можна і заточувати ножі. Ти Так. знала про це, Галина? Звісно, не тільки мається на увазі не тільки нозі Так. для різьблення, А а й кухонні кухонні ще, ножі. так. Як ви бачите, ці виїмки забезпечують можливість заточити, а точніше правити інструмент будь-якого типу різця. Тобто як і всередині ріжучої рамки, так і зовні. Чи це кутовий, чи це півкруглий, чи це плоский інструмент, чи пологий, будь-який різець ви тут зможете правити. А правити, що це означає? Це перед кожним сеансом різьблення ви кілька разів проводите розмашистими рухами інструмент по... Ось, ми зараз покажемо на практиці. Так. Заправляєте пастою. Наприклад, нам потрібно заточити півкруглу стамеску. І ми просто такими покладаючими рухами просто заточуємо правимо інструмент. Це означає, що ми йому відновлюєте заводську заточку, та яка була надана, і відповідно готуєте його до роботи, щоб він різав як по маслу. Так, у такому випадку, якщо ви будете заправляти свій інструмент пастою, він буде вам служити без додаткового заточування дуже довго. І вам не потрібно буде Думати, як його так. приточити, адже це Так. відновлення цієї заводської заточки в будь-який час перед кожним сеансом різьблення. Ну і так, як ми сьогодні говорили, сьогоднішня наша тема – це клюкарси. А в нашому асортименті клюкарс сила хмаренна. Отже, почнемо з клюкарс для кожного виду і для чого вони потрібні. Це must-have в кожному наборі різбляра. Без клюкарси ви не обійдетеся ні в різьбленні ложок, ні в рельєфному різьбленні, ні в різьбленні скульптур, ні в різьбленні великих картин, панно, в 3D-різьбленні. Вам в будь-якому випадку знадобляться клюкарси. Навіть для різьблення маленьких фігурок вам також там підійде клюкарса. Отже, в нашому асортименті є клюкарси в стандартній ручці, ось така півкругла, і вони мають різні типи лез. І, відповідно, великі клюкарси для великогабаритних робіт. Це є великі клюкарси наші лебедині шиї, славнозвісні, а також скульптурні стамески, які у нас є також питання. є клюкарсами. Так. Наш користувач запитує: доброго дня, які у нас є набори? Так, набори.
Повернемося до наборів. Дуже Отже, гарне питання. набори є для початківців, так і для професіоналів. Більше того, набір може бути складений за вашим запитом. Якщо вам потрібно і ви вже маєте хоча б якийсь деякий навик в різьбленні, ми можемо скласти набір за вашим запитом. Тобто включити ті стамески, які вам бракує, або яких ви хочете замінити зі свого ряду, і відповідно включити для різних видів робіт. Чи це рельєфне різьблення, чи комбінація рельєфне і відповідно ложка, чи це може бути універсальний, який буде покривати різні види і маленькі фігурки, і великі, і рельєфне, і геометричне, все це можливо. Набори можуть включати від 3 інструментів до 7, а також можуть включати великі професійні набори від 12 і до 30 одиниць в самому наборі. Тобто все під ваш запит, як вам більше потрібно. Так, і напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме набір вас цікавить. Ми зараз його заодно вам покажемо, який він в роботі, і зорієнтуємо по вартості. Так, ну і повертаємося до наших клюкарс, адже ми сказали, що клюкарси також потрібні в скульптурних, великогабаритних роботах. І ось в нашому асортименті серед скульптурних ударних стамесок також є клюкарси. Ну, а почнемо ми з того, що клюкарзи в нас починаються з першого профіля, це є клюкарзи плоскі, зразу ми будемо показувати їх. Це в нас є, це в нас є 10 мм, 3 мм ми собі тут наготували. Тобто є дрібна і є на 10 мм, це найширша. Плоскі клюкарзи зазвичай використовуються для того, щоб підчистити фон в 3D різьбленні, а також щоб зробити згладження всередині різу. Ну і власне, так, допоможе Марта, я спробую. Так, саме цим інструментом ми просто знімаємо фон, так як підносиш малюнок доверху. Так, ну і власне для того, щоб згладити вже самі виїмки, відповідно, саме така клюкарса вам стане в нагоді. Маємо запитання від нашого користувача. Топорчик, яка ціна? Так, повертаємося до топорчиків. Ще секунду показуємо, як працює клюкарза в виїмках. Ось так ми можемо зачищати фон. Тут ми вже трошки нарізали, не знаю, чи буде добре видно. Ну і ось така клюкарза може в нас зачищати менші проміжки. Так, тут у нас трошки підсохли. Отже, ось такі клюкарзи плоскі стануть вам в нагоді в згладженні самого фону, що він був плоскішим. Відповідно, вони мають виведену ззаді фаску і доступні в розмірах 3, 5 і 10 мм. Так, також повернемося до ножика топорика. Вартість ножа приблизно варіюється 2000 гривень, але зараз є хороші пропозиції, можна придбати і за 1500 гривень. Підійдемо далі до стенду і ми зараз покажемо, які в нашому асортименті є розміри. Уверху там ще є. Ага, ось тут, так. Дякую, Галина. Так, у нас є різні види топориків, відповідно, з різною ріжучою кромкою. Це є і на 20 мм, і на 35 мм, і на 40, і на 50, і навіть на 30. Доступні в асортименті для геометричного різьблення, для прорізання в рельєфному різьбленні. Залишайте свій контактний номер телефону нам в приватні повідомлення. Не забувайте підписуватися, адже ми не зможемо вам відповісти, якщо ви в нас не підписані. І ви отримаєте повний каталог ножів для того, щоб обрати саме той, який ви собі запланували. Так, саме з топорика найбільш популярна модель, це є на 30 мм, вона є універсальна, нею можна використовувати як для геометричного, так і для художнього різьблення. Можна вирізати різні трикутники, можна підчищати фон. Прорізати лінію. Так, прорізати лінії, щоб малюнок був ось такий об'ємний і йшов в глибину. Або ж можна просто щищати фон. Наприклад, нам потрібно придати якусь фігурці форму, ми собі зрізаємо зайву деревину. Як ви бачите, ножик є надзвичайно гострий. Так, обережно. Так, головна безпека. Так, насправді заготовку потрібно кріпити. Так. В процесі різьблення це найкращий варіант, або використовувати некуску поверхню. Ну і також можемо сказати, що альтернатива топорика в нас є ножі флажки на 25-30 мм, коли ви прорізаєте також лінію чи нарізаєте геометричні орнаменти, відповідно цей варіант також буде вам в нагоді, тому ми закликаємо звернути на них увагу.
25 мм ніж флажок для прорізання ліній і 30 мм для нарізання трикутників, ромбиків, геометричних орнаментів. Власне, проста техніка тримання забезпечує успіх будь-якого різу і, відповідно, ви можете цим скористатися. Як цим користуватися? Що і як робити? У нас доступні безкоштовні онлайн-уроки на YouTube-каналі. І, відповідно, ви можете цим там навчитися, навіть якщо у вас немає особливих навиків, навіть якщо нема кому вас повчити. Повертаємося до наших клюкарз. Отже, це були клюкарзи перший профіль. Тепер ми хочемо показати клюкарзи п'ятий профіль, без яких ви не зможете обійтися в вирізанні ложки, адже вам потрібно буде підчистити стінки ложки, стінки кукси, стінки чаші, і, відповідно, маневреність цих клюкарз вам в цьому допоможе. А оця найпологіша виїмка допоможе робити це якомога згладженіше. Ну і, відповідно, ми спробуємо щось демонструвати. Так, ось саме цією клюкарзою, якщо взяти на прикладі ложки, то ми просто щищаємо стінки і робимо їх гладкими Так. Ну, а тут ми вже вміємо. та рівними. Угу. Плоскою ми ще не навчились, а оцією ми Зверніть вже увагу, вміємо. настільки м'ягенький різ, настільки класно ріже інструмент. Це у нас заготовка із липи. Це м'яка порода дерева, але зазначу, що наш інструмент можна вирізати як і по твердих, так і по м'яких породах дерева. Проте саме для початківців ми завжди рекомендуємо обирати липу, тому що вона піддається легко в роботі. Так. Її ще називають біле дерево. Вона легко піддається в Світленьке. роботі, і будь-хто навіть без навиків, без умінь може почати різьбити. А вже з часом можна переходити на бук, ясень, інструмент порається 100%. Так, ну і власне клюкарза стамеска 5-го профілю, це ось такий найпологіший вигін. Вона доступна в розмірі 10 мм, 15, 20, 25 і навіть 30 мм. Тобто, хто працює на великих площинах, ви також можете для себе підібрати розмір. Це що стосується в порівнянні, наприклад, з плоскою клюкарзою, ви бачите, тут у нас плоске лезо, тут є невеличка глибина. Ну і тоді йде профіль 7 в стандартній лінійці клюкарз. Профіль 7, відповідно, також чудово використовується для зачищання стінок, фон, чаш великих, чи, до прикладу, щось таке, як менажниці, під горіхи, супер підходить. І навіть ця клюкарза входить в найбільш популярніші наші набори для різнення ложок і чаш. Ось це в нас 7-й профіль. Тут вже трошки більша глибина самої ріжучої кромки. Не знаємо, чи це камера передає чи ні. Давайте порівняємо із плоскою, щоб був видно контраст. Плоска, так. Ну і тут ми зараз бачимо, це 15 мм розмір. 15 мм. Доступна також 7 мм, зараз ми покажемо. 10, 15. Широко використовується в рельєфному різьбленні. Так, у нас тут вже така ця дошка. Так. Ну і дуже гарно зачищає, підрізає, як і в рельєфному різьбленні, так і в глибокому. Вам це знадобиться. В великих скульптурах також у нас знадобиться зробити вушко, підчистити велике вухо, наприклад, слона чи то лева. У нас покупець робив велику скульптуру лева. І насправді така стамеска, ось така, зараз я покажу, також 7-й профіль, йому знадобилося для того, щоб йому зробити, підчистити зуби. Ну і ось такий варіант. 5 мм, 10, 15, 20, 25, 30. Градація є, можна обрати собі для своїх проєктів. Підчистити зуби, око і так далі. Це ми говорили про 7-й профіль. Тепер ми будемо говорити про 8-й профіль клюкарзи, які мають найбільшу, глибшу виїмку. Відповідно, частіше всього використовується в ложках. Ну і ми спробуємо тут сьогодні щось таке вирізати. Це найкраще робити ось глибину, дуже зручна. Ось, наприклад, якщо Оця нам потрібно виготовляти куксу, з самим профілем це буде незручно. Тобто це можна вибрати цю деревину, але вона настільки не буде довше, так. Так, Довше, це буде тому що ви берете малі шматки деревини, ви так як згладжуєте. А з більшою виїмкою, 8-й профіль, ви вже йдете більш в глибину. Сама п'ятка, самий вигін нашої клюкарзи допомагає рухатися глибше. Чим ширша ріжуча кромка допомагає забирати ширші шматки дерева. І таким чином ви до вечора
А може і за годину зможете Ну, у зробити. нас буквально декілька секунд, і ложка готова майже була. Так, я мала на увазі велику миску, до вечора можна зробити. І продовжуючи Не тему до поспішайте. ложки, також в нашому асортименті представлені короткі клюкарзи. Вони саме пристосовані для вирізання ложки, кукси. За рахунок того, що вони мають коротку ріжучу частину, ними легко маневрувати та можна заходити в навіть найнедоступніші місця. Тобто саме ця частина не буде нам заважати, перешкоджати. Ось вони доступні також і в розмірі 20 мм, 10 мм та 30 мм. Ну, власне, можемо сказати, що після 8-го профілю йде 9-й профіль. Він також доступний в розмірі 5, 10, 15, 20 мм. 25-30 вже немає в цьому розмірі. Але в чому різниця? Адже довгі клюкарзи, ті, які ми щойно демонстрували, власне, вони мають ось цей такий вигін широкої металевої частини. Короткі клюкарзи, вони мають оцю завужену металеву частину, яка дозволяє у вужчих, глибоких предметах маневрувати. Тобто те, як ви зможете різати цією стамескою тут, цією ви зможете легше робити, адже коли ви будете добиратися до глибини і у вас буде йти завуження, відповідно маневрувати цією буде значно легше. До прикладу, навіть як ось ця вужча посудина, відповідно, тут ви вже впираєтеся в стінки і ви не зможете виштовхнути дерево. Натомість такою стамескою, як ми щойно показали, короткою, на 10 вона доступна і на 20 мм ви зможете маневрувати значно успішніше. Так, Наш глядач запитує, яка ціна стандартних стамесок? так. Стандартна стамеска в нас стартують від 2000 гривень. Тобто це може бути як і плоска, так і відлога, так і півкругла стамеска. Також переходьте на наш сайт, зараз є дуже круті пропозиції, де ви зможете придбати інструмент із знижкою мінус 25, мінус 30%. І це чудова нагода якраз поповнити або створити свій асортимент інструменту за вигідними цінами. Так. Так, ще є запитання, так? Артем запитує, яка ціна фучика? Фучика, це мається на увазі кутові стамески. Вартість стартує від 1460 гривень і доступні в різним кутом вигину. Мається на увазі 35 градусів, 45 градусів, 60 градусів і навіть 90. Тому звертайтеся, залишіть свій контактний номер телефону. Дякуємо, що ви є з нами. І ми надаємо всю інформацію в приватні повідомлення, або ж наші менеджери з вами зв'яжуться, як ви напишете нам номер телефону. Не забувайте підписатися, щоб ми вам могли відповісти і надіслати каталог фучиків. Також маємо запитання, які набори стандартних стамесок самі базові? Так. В нас базові інструменти, якщо ми беремо про рельєфне різьблення, оскільки говоримо про клюкарзи, це в нас кутова, відлога та напівкругла стамеска. Це такий базовий мінімум, з яким ви можете вирізати будь-які роботи, звичайно, початкового рівня. Так, дякую, Так. Галина. У нас якраз складений набір базових листів для початківця. Це якраз входить сюди півкругла, одна кутова і полога. Для прочищання фону, півкругла для створення арок, глибших різів, ну і кутова для орнаментування і прорізання ліній також. Так, потім згодом ви можете доповнювати свій асортимент будь-якими розмірами, будь-якими профілями. Усі наші лінійки інструменту створені саме так, щоб вони доповнювали один одного. Тобто, якщо ви користуєтеся мінімумом, ви потім можете добирати будь-які розміри, і ці інструменти тільки будуть доповнювати та підсилювати один одного. Так, це ми сказали щодо стандартних наборів. Також стандартні набори можуть входити, окрім цих 3 стамесок, ще додатково 2 ножі. І відповідно ви зможете додатково собі робити чи геометричні надрізи, чи додатково прорізи, і до них робити орнаменти чи рослинності, чи будь-які, які ви собі задумали. Тобто в стандартний базовий набір може входити також 5 різців, 7 різців, ну і відповідно вже професійніші набори – це 12, 15 і 30 різців. Все може бути складено за вашим індивідуальним запитом. Так само, як в нас для ложки та кукси є набори, як і починається з 3 різців, так і може бути 5, 12 і більше. А може бути комбінація різних технік різьблення. Так. Маємо запитання, в яку ціну набори в доларах? Угу.
Вартість набору в доларах стартує від $113. Туди може входити одна ніж і заготовка, і ви вже можете почати роботу, це і тренувальна дощечка, і ніж флажок, а може бути і вище, в залежності від того, скільки різців і які різці туди входять. До прикладу, набір штихелів з 10 штихелів для рельєфного різьблення, для детального різьблення становить $545. Тобто градація цін дуже широка. Ви можете обрати як і менші різці, так і великі, і для різних технік орнаменту, з заготовками, без заготовок, з правками. Тобто все, що вже вам буде потрібно для того, щоб доглядати за інструментом чи тренуватися зразу з різами. Так, ну і ми продовжуємо по клюкарзам. Ми показали вам на 10 і на 20 наші маневрені клюкарзи є найпопулярнішою серед покупців за кордону, власне, оця стамеска, адже вона дуже зручна, власне, як і в малих, так і в широких глибинах. Тепер ми повертаємося до наших королев різьблення, королев клюкарз, це і наші лебедині шиї. Хто вже не знає, а хто ще знає, а хто ще хоче, може перекаже друзям, хто займається різненням, адже в наші лебедині шиї, як я кажу, клюкарзи, стамески, ескаватори. Незважаючи на цю ніжну назву, вони як ескаватор черпають деревину і в кілька разів, як тільки зачерпнете, ви можете дуже великі шматки вибирає, заощаджуючи ваш час, заощаджуючи ваші зусилля, ніж ви би це робили звичайною маленькою стамескою. Доступні в розмірі 20 мм, 30 мм і 40 мм. Так, як стандартні клюкарзи, вони підходять більше Так. для таких невеличких скульптур, рельєфного різьблення. Саме наші лебедині шиї, вони підходять для величезних фігур. Саме цим інструментом у нас в Україні якраз вирізали іконостас, який знаходився у Києві. На жаль, знаходиться, тому що його вже немає, але от саме такими інструментами можна створювати роботи великого масштабу. Величезні скульптури, можливо, якщо ви були в Карпатах, ви бачили, які там є великі скульптури, це саме нашими лебединими шиями можна це вирізати. Ну і ось, наприклад, 40 мм. Хтось каже, а як ви починаєте такою широкою стамескою? Насправді треба починати маленькою. Є такий міф? Ні. Ми спростовуємо цей міф. Ви можете починати зразу великою, що вам дозволяє площина вашого виробу маневрувати і, відповідно, робити виїмку. Ще навіть на плоскій площині ви крок за кроком по чуть-чуть починаєте черпати, таким чином заглиблюючись, і вже тоді берете великими шматками. Так. Так, це те, що наш ще 40 мм. А альтернативою, яка з'явилася в нашому асортименті нещодавно, є наші клюкарзи, також маестро. Це великі клюкарзи, але різниця між ними – це, по-перше, металева частина, адже ми використовуємо вуглецеву сталь У8, закалюємо їм до 60 HRC за Роквеллом. Це означає, що твердість металу допустима настільки, що ви можете, вона не буде кришитися і ви можете працювати по твердих породах дерева. А знову ж таки, клюкарза маестро, ми використовуємо сталь спеціальну, стрий, яка розроблена для нас, і, відповідно, геометрія різу тут трошки інша. Ось. Як ви бачите, геометрія самої металевої частини йде тут ширше, а тут до завуження. Це означає, що в важкодоступних місцях ви зможете маневрувати і зачищати. А серед різьбярів цей інструмент ще називають або рибячий хвіст, або ластів'ячий хвіст, залежить, хто як звик його називати, саме через те, що лезо нагадує форму якраз і рибячого хвоста. Зверніть увагу, що цей інструмент не має фаски. Фаска – це
ось тут перехід, заточування тут немає. Тут ідеально виведена заточка, щоб інструмент просто вистрибував з деревини і просто вибирав всю деревину Так. для легкості роботи. Також спеціальна сталь для бренду Stray виготовлена. Перевага її в тому, що вона не піддається корозії, тобто і ржавінню. Вона стійка до корозії при правильній експлуатації інструменту. А також за цим інструментом дуже легко доглядати. Так, насправді легко доглядати за всіма нашими інструментами. Ну і, власне, як Марта каже, оця згладженість допомагає впірнати в деревину і виштовхувати її значно легше. Ось як зараз працює, це в нас 20 мм люкарза Маестро. Власне, оця завуженість геометрії різу дозволяє робити в 3D-різьбленнях це легше, маневреніше і, відповідно, доводити до фінішної обробки. Так? Маємо запитання. I came from Ethiopia. Great. Welcome to Wood Carving Tools 3. Actually, we provide tools worldwide and we ship to Ethiopia. Please send your message with your WhatsApp or Telegram number and we provide full details on our range and our catalog. Also, you can visit our website woodcarvingtools.com. Welcome. Також до лінійки Маестро. Це наш просто такий фурор. Це наш зараз можна сказати, що це наша гордість, тому що ми дуже довго працювали саме над цією лінійкою. Ця лінійка об'їздила вже половину Європи, половину світу і була протестована в найпровідніших майстернях з всього світу, щоб вийти на наш український ринок та вже потрапити до кінцевого споживача. І помимо цих великих клюкарств, які, власне, для широких об'ємних робіт, у нас є ще і напівклюкарзи, так, власне, з лінійки Маестро. Саме ця сталь та сама ж розроблена спеціально для стрий. Відповідно, ми закалюємо сталь до твердості. Це означає, що ріжуча кромка не кришиться. Ви її зможете самостійно заточити, перезаточити, підправити в домашніх умовах без будь-яких спеціальних навиків, відповідно, відновити цю заводську заточку. І вона якраз для саме фінішної обробки деревини в таких рельєфних більше орнаментах, виноградинки, в 3D-різьбленнях, в 3D-дрібних картинах, адже оця завужена геометрія дозволяє маневрувати. Ось ми покажемо це на практиці, що якщо ми будемо працювати стандартною стамескою, знову ж таки металева частина не буде впускати нас сюди. Так. Натомість стамеска риб'ячий хвіст, вона буде проходити прямо в найбільш недоступні місця та буде нам якраз слугувати тим, щоб зробити малюнок цим об'ємним. До речі, або, наприклад, що орнамент йде поверх і вам треба підлізти, підчистити фон, підчистити сам орнамент. Власне, ці стамески вам будуть в нагоді. До речі, ця робота виконана саме якраз інструментами риб'ячий хвіст. Так, ну і не забуваємо, що це є тверда порода дерева, це акація. Не всі стамески, які пропонують інші виробники, ви зможете використовувати на твердій породі дерева. Ну, а власне наші стамески призначені і заточені для м'яких та твердих порід дерева. Відповідно, ви можете їх використовувати як на горісі, так і на ясені. Відповідно, зберігаючи техніку різьблення, зберігаючи те, що вам прийдеться це робити штовхальними рухами, поштовхуючи, ми використовуючи киянку, це трошки інша техніка, ніж, до прикладу, зараз демонструємо ми, звичайну таку. І, відповідно, це можна використовувати. Саме на цій роботі були протестовані наші інструменти. Чому протестовані? Тому що цей зріз деревини є із самого низу стовбура, там, де найтвердіша деревина. Порода, так, тому що нам було тверда. Щільна, тверда і, як ми бачимо, трішки навіть деревина вже розсохла, що також затруднює різьблення. Ну, тому ми тестували наш інструмент саме в екстремальних умовах, щоб він був максимально міцний та максимально слугував вам довго. Насправді стамески стрий тестуються, власне, найперше на твердих породах, на твердій породі дуба.
Відео з тестуванням наших стамесок ви можете побачити в наших соцмережах, як на Ютубі, так і в Інстаграмі. Як саме наші майстри після того, як вже виготовили, кожна стамеска перед відправкою вона тестується. Перед передачею нам її для відправлення всі стамески тестуються на дубі, на різ, на брак і відповідно до вас потрапляють лише протестовані гострі стамески. Так, у нас є питання. Так. Нас запитують, що то таке і для чого. О, хтось до нас приєднався. Вітаємо на нашому ефірі. Інструменти для різьблення дерева, стрий. Хто займається або хто хоче знайти найідеальніше хобі, яке може бути, до нас вітаємо. Інструменти для різьблення по дереву, інструменти для ліногравюри, ножі для обробки шкіри. Все є в нашому асортименті. Ви можете придбати собі нове хобі, почати займатися, відпочити від гаджетів, відпочити від роботи, просто зробити щось корисне, комусь подарувати, чи це фігурка, чи це ложка, чи це кукса, чи це будь-що з деревини, що ви можете собі придумати. А придумати можна тепер дуже просто, адже на онлайн-ресурсах в інтернеті безліч ідей безкоштовно, і цим можна скористатися. А для цього вам буде потрібен якісний інструмент, для того, щоб ця фантазія вас не розчарувала, а відповідно ви були задоволені з того, що ви виготовили. Для цього інструменти стрий стануть вам в нагоді. Пишіть свої коментарі, лайки, номери телефонів, запитуйте каталог і ми надішлемо всю інформацію. Так, зазначу, що ми є саме виробником інструменту для різьблення Так. по дереву. Наше виробництво знаходиться у місті Стрий, одноіменному нашому бренду. Наш шоурум також знаходиться у місті Стрий Львівської області по вулиці Зеньковецької, 2, другий поверх, де ви зможете протестувати будь-який інструмент, обрати для себе найнеобхідніший, найпідходящий під вашу руку, під ваше вподобання. Також по асортименту в нашому асортименті у нас є інструмент як для початківців, так і для професіоналів. Тобто на будь-який смак та бюджет ми підберемо для вас те, що необхідне саме для вас. Ну і також ми б хотіли звернути увагу, що хто дивився наші попередні ефіри або слідкує за нами, в нашому асортименті з'явився набір для початківця, який дозволяє вирізати своїми руками заготовку під мобільний телефон, що дуже актуально. Так. Ну, оце вже наша вирізана заготовка, вирізано руками початківця. Не думайте, що для цього потрібні якісь особливі навики, пройти невідомо яке навчання. Для цього достатньо якісний гострий інструмент і подивитись відео, як це робиться. Ну і в набір у нас входить якраз саме заготовка з 2 частин, яка складається в потім ось таку підставку. 3 інструменти, це ніж, флажок, який допомагає прорізати лінії, і тоді до цих прорізаних ліній ви використовуєте півкруглу стамеску і кутову, яка, власне, дає ось таку комбінацію орнаменту. Після цього ви покриваєте цю заготовку морилкою, і у вас вже є готовий виріб для домашнього користування чи для подарунку. Ці інструменти у вас залишаються назавжди, і відповідно ви ними можете не лише виготовляти заготовку, а різьблити неймовірно різні речі. Чи, наприклад, такі підставочки, ось таким орнаментом різним, чи це трикутник, чи це щось багатше. Самі відеоуроки, як це зробити, як це просто виконати, доступні на нашому YouTube-каналі, тому підписуйтесь, стамески Стрий, вся додаткова інформація. Також можна просто текстурувати дерево, надавати йому такої різної комбінаційної, абстрактної форми. панно, Так, що хтось таке таке панно. любить, так. І, відповідно, ви завжди будете мати в нагоді, що вирізати, і це хобі своє розвивати, далі комплектовуючи інструментами. Так, ціна такого набору 3900 гривень. Зараз за спеціальною пропозицією, яка ще буде до кінця цього тижня. Тому, якщо вас зацікавило, пишіть, ставте плюс в коментарях, або ж телефонуйте за номером, що вказаний у шапці профілю. Також у цьому наборі є все необхідне, щоб вже створити ваш готовий виріб. І як Галина вже зазначила, що ви потім цей інструмент зможете використовувати у будь-яких інших цілях. Вирізати візерунки. До речі, дуже крута можливість, щоб провести час і з дітьми, і з родиною. Тим паче, що зараз в нас ще попереду є холодні вечори, і тому, хоча можна і в літні вечори на вулиці також вирізати. Це заняття, яке об'єднує, це заняття, яке
відволікає від телефонів, і ви можете справді якісно провести час зі своїми рідними, близькими, чи це в парі, чи це з родиною. Так. Більше того, до нас звертаються оптові замовники. Це означає, що до нас звертаються компанії, які шукають також дозвілля для своїх команд, для своїх колективів. І, власне, якщо ви є власником компанії і ви не знаєте, який придумати подарунок для вашого колективу, чи навпаки, і зробити якийсь такий куток дозвілля вашій компанії, це чудова нагода. Адже просто відволіктися від екрану, порізати, попробувати, зробити виїмки, зробити прості орнаменти – це надзвичайне джерело енергії, ресурсу для ваших співробітників. Тому звертайтесь, ми надамо всю необхідну інформацію, які набори комплектувати, що поєднувати, які візерунки можна зробити, ми все вам розповімо. Василь запитує, з великими клюкарзами можливо працювати з киянкою? Покажіть. Так, ну показати ми не покажемо, як працювати з киянкою з великими клюкарзами. Насправді великі клюкарзи використовуються без киянки. Єдине, ви можете постукувати, але знову ж таки збираючи техніку різьблення, не вириваючи деревину, а пристосовуючи ріжучу кромку, щоб вона вибирала цю деревину. Знущатися, як я кажу, над виборкою не потрібно. Постукування можливе. Повноцінне використання киянки – ні, тому що повноцінне використання киянки передбачає використання прямих стамесок, використання скульптурних стамесок, власне, які є в нашому асортименті. А їх є в нас ціла лінійка, як плоских, так і півкруглих, і пологих. І також Це зверніть наша увагу. лінійка ударних стамесок. Ними можна повноцінно користуватись киянкою. І, відповідно, ви працюєте киянкою по таких стамесках. Також по стандартній нашій лінійці для рельєфного різьблення. Ну і вони є плоскі, пологі, півкруглі. А також Вони- клюкарзи. Так, а також клюкарзи. Ну, але з клюкарзами повноцінне використання не вийде. Так, і для того, щоб користуватися у комбінації киянка плюс інструмент, важливо, щоб на інструменті було укріплення мідним Так. кільцем. От зверніть увагу, це тут при основі металевій частині, а також при ручці. Це потрібно для того, щоб ручка не тріснула, тому що при роботі з киянкою ми застосовуємо таку сильну силу. Хоча постукувати можна весь наш інструмент, як і для ручного різьблення, так і клюкарзи, але постукувати. А повноцінно працювати з киянкою, Так. Галина вже зазначила, тільки з прямими ударними стамесками, які безпосередньо для цього призначені. Так, тому що насправді навіть якщо ви і будете постукати по клюкарзі, клюкарза хоче штовхального різу, клюкарза хоче впиратись на ту п'ятку, яка і передбачена власне тому вигін цієї металевої частини, передбачає, щоб ви просто вибирали, виштовхували деревину, черпали її, як відповідно великою ложкою. Так, обережно. Так, бо по ідеї клюкарзи і пристосовані для того, щоб виштовхувати деревину. Так. Як і наша лебедина шия, так і Воно наша все лінійка зручно. рибочий хвіст, вона вся пристосована, щоб виштовхувати. Тому вони і мають такий зігнутий вигляд, ну і відповідно аж говорить про те, що виштовхніть деревину. Стукати немає потреби. Ну, ось як ви бачите, я зараз працюю штовхальними рухами, це ударною стамескою. І я вже спускаюся вниз, черпаючи липу. Також у нас найпопулярніший набір серед тих, які включають в себе клюкарзи, це є набір для вирізання ложки, кукси, миски або будь-якого іншого посуду, який має глибину. Оцей інструмент, Так, оцей інструмент включає 3 клюкарзи. Набір це включає 3 Так. клюкарзи. Так. Дякую, Галя. Це 3 клюкарзи. Зараз покажу ближче кожен з інструментів. Ложкоріз, ми про нього ще сьогодні не говорили. Так, ще ми повернемося до цього. Ніж та заготовка ложки. Весь інструмент іде в ручній коробці для зберігання, служитиме крутим подарунком, вам не треба буде думати, у що запакувати, або ж просто зберігати інструмент, щоб він був завжди, щоб у нього завжди була захищена ріжуча частина. І так детальніше про цей набір, Тримати. у якому є 3 клюкарзи. Як ми бачимо, це 5-й профіль. Для того, щоб обробляти стінки самої ложки. Зачищати, так. так. Це для коротка клюкарза для максимального вибору
деревини, те, щоб можна було зробити ось таку глибину. Працює вона паралельно із стандартною клюкарзою. Так, це така комбінація, яка допоможе маневрувати, щищати, підбирати, робити днище, стінки. І відповідно ви зробите будь-які заглиблення, як і в маленьких ложках, так і в великих. Це мається на увазі як і в кавових, так і в великих ложках, так і в великих спатулах, як кажуть зазвичай, в чашах, в менажницях, в куксах. Власне, ця комбінація вам дозволить оце маневрувати і деталізувати. Так, також цікавий інструмент ще є ложкоріз. Ложкорізом ми вибираємо також зайву деревину. І ось так, як воно показано на ложці, давай, Галина, покажемо ось тут на глибині, Так. як він працює. Ось максимально можна кількома рухами вибрати максимальну глибину. Кажу, у тандемі разом із клюкарзами працює дуже швидко, ложку можна вирізати навіть за півгодини. Ложкорізи у нас є під праву руку, під ліву руку та із подвійною заточкою. Тобто, якщо ви правша, ви обираєте під праву руку. Або ж можете взяти також під ліву руку інструмент, але просто працювати від себе, не до себе, а від себе, щоб було максимально безпечно. Ну, а власне, ось таким ложкорізом, як ви маєте в руках, десь 5 мм з двосторонньою заточкою, ви можете працювати як і вперед, так і назад. Це я працюю зараз до себе, а можна від себе працювати, заглиблюючись щораз більше. І таким чином вичищати деревину в другу сторону. Як і туди, так і в другу сторону. Це означає, що ви працюєте як і в ложці, так і в куксі. Ну, а самі клюкарзі допомагають вам вже підчистити боки, днища і зробити виїмки відповідні. Ну і ці ложкорізи – це must-have також для всіх, хто робить ложки. Також набір ще включає підрізний ніж. Це є універсальний ніж, яким можна надавати ложці форму. Так. Тобто нам потрібно зробити саму ложку. Також можна вирізати орнаменти на самій ручці ложки, зрізати зайву деревину, формувати фігурку. Формувати ручку самої Так, ложки, так, ручку так. кукси. Ось, до прикладу, як тут, щоб це все згладити, зачистити, вам в будь-якому випадку треба буде ніж. Якщо ви хочете це зробити швидше, в нашому асортименті є скобелі. Скобель є прямий і вигнутий, відповідно на 150 мм, є і на 130. І ціна цього набору зараз за спеціальною пропозицією 8 тисяч гривень. Так, у нас є запитання? What's the price spoon kit? Great. Actually, welcome to Wood Carving Tools Trade. We provide a wood carving set for all carving techniques, and also this wood carving set of 5 pieces is available of $254, and we ship worldwide. Please provide your email address or WhatsApp number, and we send all details how to place an order on this set. Thank you for your question. Так, ну і ми повертаємося до того, щоб якщо ви працюєте ножем, формуєте ложку чи то куксу, ручку, саму форму, відповідно, можна це зробити швидше. До прикладу, стесати саму ручку ми пропонуємо скобелем. Його часто використовують різьблені ложки. Власне, коли ви струбциною прикріпляєте заготовку ложки і можете щистити це значно швидше, ніж, до прикладу, ножем. Ну, а хтось любить це робити ножем, відволікаючись, релаксуючи. Тому в асортименті є також скобелі, не забувайте про це. Залишайте свої коментарі, щоб ми могли вам надіслати додаткову інформацію саме по них. Так, це також знову ж таки приклад того, що наш інструмент доповнює один одного. Тобто нема такого, щоб один інструмент підходив тільки для одного виду робіт. Якщо, наприклад, беремо набір для вирізання ложки, ним можна використовувати як і в художньому різьбленні, в рельєфному різьбленні, для вирізання різних рослинних орнаментів, для вирізання ножиком можна геометричних трикутничків. Тобто цей інструмент можна хіба з часом доповнювати і збагачувати свій асортимент. Навіть звичайним скобелем можна скільки
настільки багато робіт зробити, як і Так. від ложки, так і до великих скульптур, так і до До зрізання кори. столярних робіт, Так. все, що потрібно для сформувати саму заготовку. Інколи деталізація дуже довга, а скобель допомагає це зробити значно швидше. Ви зробите Так. саму форму, а вже деталізуєте самими різцями. Так, повернемося ще до інструменту риб'ячого хвоста. Хочу також зазначити, що тут у стандартній лінійці також немає фаски. Це для того, щоб максимально швидко виштовхувати деревину та різати максимально зручно. Цей інструмент створений тільки ручною ковкою. І зверніть увагу, будь ласка, на металеву частину, яка є скручена. Це не просто так, це не для дизайну, це для того, щоб інструмент був максимально жорсткий та максимально міцний. Тобто, щоб ним можна було робити, різати як і по твердій деревині, по твердих породах дерева, так і дає по м'яких породах надійності і дерева. міцності та металевій частині. Так? У нас є запитання? Так, немає. Супер. Це ми дійшли до клюкарс для великих таких робіт. Власне, вони доступні в різних ширинах. І це є найменше 30 мм, це в нас 40 ми зараз працюємо, 50 мм, 60 мм, 70 мм і навіть доступно до замовлення 90 мм. Хто працює з великогабаритними проектами, доступно до замовлення і ви можете собі замовити цю стамеску. Це все, що стосувалося клюкарс. Але ми ще не проговорили, що є клюкарси в штихелях. Так, у нас є запитання. Запитують нас, чи є ножик по дереву. Ціла колекція. Запрошуємо до нашого стенду. Так, Давайте зараз підійдемо покажемо, трішки ближче, так. можливо, до нашого стенду, щоб розглянути весь асортимент. Бо двома словами не обійтися. Так. Власне, наша колекція починається з ножів, як і для формування самої заготовки. Це є підрізні ножі, це є богородські ножі, а також ножі для геометричного і рельєфного різьблення. Це ножі косяки, ножі топорики, на будь-який смак, з будь-якою шириною ріжучої кромки. Ну і ми почнемо, певно, з того кута. 45 градусів 20 мм. Це є ось такий у нас менший ніж. Найменший взагалі в нас є для дерева. Скошений, деталізувати. Він у нас входить в набір для деталізації, власне, з наймінімальнішими ріжучими кромками 2 мм. Тут він має 4 мм. І ви можете як і проводити геометричні лінії, орнаменти, так і прорізати, зачищати. І найбільш популярними та універсальними в нас є ножами – це ніж косяк. Довжина леза 45 мм. Але, проте, зверніть увагу, що тут кут заточки 15 градусів, а тут 45 градусів, правда, Галина? Якщо не Так, помиляюсь? 45 градусів 40 мм ріжуча кромка, і відповідно оцей широкий ніж часто також використовують в обробці І шкіри. є ще 35 градусів. Це є must-have для всіх робіт. Тобто це може бути для деталізації. Саме цей ножик використовується часто для деталізації, для підрізання дуже маленьких деталей. Ці два ножі є універсальні. Нагадую, це ніж косяк, 35 градусів кут заточки та 45 градусів. Ним ви зможете формувати різні фігурки, зрізати зайву деревину. Можна застосовувати як для вирізання ложки, для вирізання різних фігурок, для щищання фону. Коли ми вирізаємо рельєф або геометрію, нам потрібно щастити фон. У нас є запитання. Олена запитує: доброго дня, яким ножем можна вирізати орнамент на рамку ікони? Маленькі розміри. Маленькі розміри. На рамку орнамент ми б пропонували скласти цілий набір, адже ікона потребує деталізації, потребує більш такого сама ікона. А щодо рамки, це може бути геометричне різьблення, це може бути рослинний орнамент. Для геометричного різьблення ми закликаємо звернути увагу на флажок 30 мм. Це такий найуніверсальніший ніж, яким ви зможете нарізати ромбики, орнаменти, відповідно зробити геометричне базове різьблення. Якщо ж ви хочете його деталізувати, більше зробити багатшим, відповідно до цього набору ми б запропонували вам кутову, півкруглу, і відповідно ви б зробили плану орнамент, як ми показували, до прикладу, на підставці мобільного телефону. Ось, наприклад, комбінація ось таких трьох стамесок дає ось такий орнамент. Бачите, бокові також використана півкругла
кутова. Власне, мінімально цих 3 різці дасть вам таку велику кількість можливостей для зробити рамку в будь-якому оформленні. Тобто, як і геометричне, так і таке більш рослинне, я б сказала, такі завиточки, арочки. І ось така рамка для ікони була би. Так, і відповідаючи на ваше питання, Олеся, який ніж саме підійде? Так, це може підійти ніж 30 мм, якщо саме говорити про один ніж. Одним ножем також можна вирізати візерунок. Хвилинку, я зараз одразу вам покажу, що приблизно можна вирізати. Так, трикутнички. Ось це можна. Так, дякуємо. От саме одним ножем ви можете оформити рамку. Це буде більш така геометричне різьблення. Проте, якщо ви бажаєте зробити орнамент більш об'ємним, рослинним, більш цікавим, тим паче, я думаю, що ви хочете створити рамку на довгі роки, яка буде переходити із покоління в покоління. Ваші внуки, правнуки, діти будуть захоплюватися саме, як ви вирізали цим. Тому рекомендуємо все ж таки базу. Це є 3 інструменти: кутова, кругла та ніж-флажок. З цим інструментом ви зробите просто нереально красивий малюнок. Навіть такого плану ви оці квадрати можете комбінувати в рамку не тільки для ікони чи рамку для фотографій, будь-які рамочки. Буквально цих 3 ножі, 3 різці, і у вас буде різне багатство рамок. Так, це така мінімальна база. А можна почати з одного ножа. Так, у нас є питання. Микола пише нам: Слава Ісусу Христу! Дуже приємно вас переглядати, шановні дивиці. Як можна з вами налаштувати контакт? Контакт з нами налаштувати дуже легко. Достатньо нам писати в коментарях, що ми дуже круті, а в приватні повідомлення залишити свій номер телефону. Наші менеджери зразу з вами зв'яжуться. Напишіть свій контактний номер телефону, якщо ж ви не хочете спілкуватися по телефону, ми можемо це робити в переписці. Це і Viber, Telegram, WhatsApp, месенджери, вся додаткова інформація, додаткові фото, відео, як користуватися інструментом, як його обрати. Ми з вами вийдемо на відеозв'язок і все це вам продемонструємо, щоб ви обрали саме те, що вам потрібно, те, що ви очікували, щоб зробити те, що ви собі запланували. Так, Микола, нам дуже приємно, що ви Дякую, нас що дивитесь, за нами дякуємо за комплімент. І також хочемо нагадати, що ми є у всіх месенджерах, де вам зручно з нами спілкуватися. Ви просто телефонуєте за номером, що знаходиться в шапці профілю, і можете з нами зв'язатись у Viber, Telegram, WhatsApp, будь-де, колись чи у скайпі, але зараз скайп ще закритий, тому у скайпі ми не можемо зараз вже з вами зв'язатися. Будь-який відеодзвінок, ми працюємо, показуємо весь наш шоурум, все, що потрібно. Так, я показую зразу ніж, бо питають за ножі для дерева, і вже починаю хвилюватися, що не залишили нам номер телефону щодо ножа для дерева, адже в нашому асортименті є дуже багато ножів і, власне, ми якраз на них зупинилися. А показували ми ножі для топорики, ножі косяки, також є скульптурні ножі, які допомагають формувати будь-яку заготовку, деталізувати, ножі для геометричного різьблення, як ми вже говорили, створити будь-які геометричні орнаменти, прорізати лінії в рельєфі, зачистити, підчистити, все це доступно. Так? Олена, для якої ми підбирали 3 різці, запитує, яка ціна. Супер! Так, вартість одного різця стартує від 1500 гривень. Я пропоную, ми зараз перейдемо до нашого стенду. Ми заодно покажемо, як можна оформити замовлення на нашому сайті та переглянути ціну. Так, давайте зразу покажемо, як ми можемо бути на нашому сайті, як ним користуватися, які категорії там доступно і все, що ми можемо там придбати. Так, наш сайт stray.ua. Ось можете подивитися. Також ви можете сайт знайти за посиланням у шапці профілю у TikTok, одразу натиснути і перейти на наш сайт безпосередньо. Що ми бачимо? Давайте почнемо все спочатку разом з вами. Наш сайт stray.ua. Ось такий дуже простий інтерфейс, зрозумілий. І ми обираємо товари та послуги та набори інструментів для різьблення по дереву. Набори інструментів є для початківців та для професіоналів. Вас цікавить саме набір із 3 різців. Обираємо набори для початківців.
Ось ми можемо знайти для геометричного різьблення, універсальний набір для художнього різьблення, про який ми з вами говорили, це базовий набір із кутової, пологої та напівкруглої стамески. Рухаємось далі. Набір для вирізання фігурок у нас є і штихелі, про які ми ще поговоримо згодом детальніше, про ножі, які ми щойно говорили. І ось ми плавно дійшли до набору, який цікавив вас, Олена. Набір уже включає 3 інструменти. Це флажок, кутова та напівкругла стамеска. Також у наборі є засоби для заточки інструменту. Заточувальна дошка, тобто кому як зручно, хто як її називає. Це шкіряний брусок універсальний та паста. Ціна цього набору 8390 гривень. Проте до кінця тижня є дуже хороша пропозиція. І ціна із знижкою буде 6712 гривень. Якщо бажаєте замовити, поставте плюс у коментарях або ж зателефонуйте нам за номером телефону, який вказаний у шапці профілю. Наш менеджер Уляна з вами поспілкується, яка на зв'язку 24/7 та допоможе вам підібрати ваш інструмент. Також, якщо бажаєте, можемо вийти з вами на відеозв'язок та підібрати вам правильний розмір. Так? Ось, якщо ми перебуваємо довго на сайті, одразу вистрибує Вікно, поле, де ви можете вказати свій номер телефону для зручності, і ми з вами зв'яжемося. Працюємо ми 24/7 без вихідних, тому ми завжди з вами на зв'язку. От і ми плавно дійшли до кінця наших наборів. Давайте зайдемо ще, глянемо на набори для професіоналів. Інструмент для початківців та для професіоналів фактично нічим не відрізняється. Відрізняється тільки кількість інструментів в наборі. Як ми вже раніше проговорювали, що наш інструмент є універсальний та підходить як для початківців, так і для професіоналів. У нас є базовий мінімум, що можна скласти набір із 3 інструментів, із 2 інструментів, але з часом ви можете доповнювати свій асортимент, тому що кожен інструмент, він доповнює один одного. Тобто кожен розмір, кожен профіль, він починає працювати в комплексі. Тому давайте глянемо інструменти для професіоналів. Як ви бачите, це вже великі набори із різними формами ріжучої частини, із різними розмірами. Є набори як для художнього різьблення, так і для геометричного різьблення, для токарних робіт. Також є для столярних робіт, якраз ми дійшли до нашого столярного інструменту. Дуже крутою великою перевагою є у нас те, що у нас є можливість придбати інструмент за допомогою зручного способу оплати – це оплата частинами. Великою перевагою, яку не пропонує жоден з магазинів, це є те, що ви не переплачуєте відсоток банку або магазину за те, що ви розтерміновуєте покупку. Покажу вам, як це працює на прикладі набору, який обрала для себе Олена, точніше, яка цікавилася цим набором для початківців, із 3 базових інструментів для геометричного різьблення. Ось, ми додали товар у кошик та проходимо далі, щоб оформити замовлення. Тут ми заповнюємо усі контактні дані, це ваш номер телефону, прізвище, ім'я. Обираємо зручний спосіб доставки, ми відправляємо як новою поштою, так і Укрпоштою, так і міськпоштою, або ж самовивіз із нашого магазину, який знаходиться у місті Старий по вулиці Заньковецької, 2, де ви зможете до нас завітати, випити запашної кави і обрати для себе свій набір. І доходимо до графи «Оплата». Обираємо «Оплатити частинами» та обираємо зручну кількість нам платежів. Нагадую, що вартість набору за спеціальною пропозицією зараз 6720 гривень. Якщо ми обираємо розтермінування на 10 платежів, це всього-навсього 671 гривня один платіж. Важливо, щоб при оформленні оплати частинами, щоб у вас було відкритий ліміт кредитний на повну суму набору. Проте на карті потрібно, щоб була тільки сума платежу, першого платежу, який ви бажаєте внести. Подивимось, на скільки платежів можна розбити саме наш набір. Це є 2, 3, 4, 5 до 10 платежів. Якщо ви обираєте, наприклад, на 5 платежів, ви оплачуєте 1342 гривні. Якщо на 10 платежів,
це 671 гривня. Тобто ви оплачуєте всього-навсього 671 гривню, інструмент вже відправляємо в день оформлення замовлення, і ви вже користуєтеся та вирізаєте свої перші роботи. Ось так. Це дуже сильно зручно, можна як оформити оплату частинами, як через ПУМ, Приватбанк, Монобанк, а банк як вам буде зручно. Також на нашому сайті ви можете зараз перейти і знайти курси для різьби по дереву. Це онлайн-курси, про які ми вже з вами говорили раніше, які проводив наш майстер Адольф Юр'єв. Та ви зможете вирізати свої перші вироби, або ж, якщо у вас залишились якісь запитання, телефонуйте за телефоном у шапці профілю. А ми зараз плавно перейдемо до нашого стенду. Так. Отже, ми вже знаємо, як ми маємо замовити, а хто ще не знає і потрібна додаткова інформація, чи ви вагаєтесь, який саме інструмент підійде для того чи того вашого задуму, ми є тут, ми на зв'язку. Залишайте свої коментарі, не забувайте підписатися, щоб ми могли вам відповісти, адже часто соцмережі не дають відповідати, якщо ви на нас не підписані. Тому залишайте свій контактний номер телефону, приватні повідомлення, і ми надішлемо всю детальну інформацію. Так, у нас є питання? Так. А скільки буде коштувати набір для виготовлення ложки? Набори для виготовлення ложки стартують від 4 тисяч гривень. Це може бути базовий набір із 3 інструментів, так і більш розширений вже із 5 інструментів. Ну, ось цей самий ніж у нас входить підрізний для формування ложки самої форми, ложкоріз і клюкарза для зачищання. Це такий самий найпростіший набір. Може також бути складений набір згідно вашого запиту. Якщо вам, до прикладу, більше до вподоби наша клюкарза, яку ми рекомендували, так, ми її загубили. Тут клюкарза коротка на 20 мм, до прикладу, ложкоріз. І якщо ви вже маєте ніж, а вам потрібна ще одна клюкарза, до прикладу, для зачищання фону, комбінація з 3 різців також можлива в іншій варіації. Але ви отримаєте вже набір, з яким зможете робити від А до Я повноцінну ложку. Орнаментувати її, зробити заглибини, зачистити. Відповідно, перша ложка ось такого плану вже може бути зроблена вами. Це наші різблярі нам надсилали свої роботи перші. Ну ось, такого формату ви зможете виконати. Це може бути, як кажемо, розширений набір з 5 різців і так далі. А може бути одна клюкарза, ніж, і ви також зробите ложку простішого варіанту, правда? Так, і ми ще не поговорили про наші унікальні та ексклюзивні клюкарзи. Так. Це є зворотні клюкарзи. Угу. Запитаєте ви, що ним вирізати, якщо вони зворотні і воно не зможе вибирати деревину? Так, не так працюємо. А у нас Так. І насправді це є must-have серед професійних різьбярів, тому що саме ці клюкарзи широко застосовуються в художньому та рельєфному різьбленні. Одним із таких популярних візерунків, що можна вирізати, це є грона винограду. Саме художнє різьблення, воно популярне тим, що воно має в собі дуже багато орнаментів рослинного характеру. І саме серед них є грона винограду. Це іконостаси, це рамки великі для картин, маленькі. Дякую. так. Ось саме на прикладі, на тому малюнку ми покажемо, для чого потрібна зворотня клюкарза. Ось ці грона винограду, воно виглядає як кульки, але насправді ці кульки були вирізані саме зворотньою клюкарзою. Ну і тому доступна варіація 25, 20 мм, 10 мм, щоб ви могли зайти в різного розміру заглибини. Тобто згладити, заокруглити, зробити ось такий формат. Ви це можете робити ножем, але ножем у вас буде залишатися гострі кути. А от саме така стамеска для такого рівня майстер-класу, такого вищого, що ви могли надати цьому виробу завершеності, фінішності і, відповідно, ось такий фінальний, ідеальний варіант, я б сказала. Так, це просто придатиме вашій картині, вашій роботі більш такого об'єму та реалістичності. Так, ну ось так працюють зворотні стамески. Коли лезо в іншу сторону вигнуте, і відповідно ви працюєте в інший бік. Так. Є у нас Так. питання? Маємо запитання, чи є для починаючих.
Все є для починаючих, все є для початківців, різні комплектації наборів. Для рельєфного різьблення, як ми вже казали, 3 базові різці. Для геометричного різьблення 3 базові різці. Для вирізання фігурок 3 базових ножі. Для вирізання такого детального, до прикладу, як ось тут, у нас є базові різці штихелів. Коротка грибоподібна ручка допомагає гарно контролювати різ, супер підходить для початківців. І ось такого виду орнаменту без навиків додаткових, без додаткових якихось спеціальних вмінь ви зможете це все зробити. Тим паче, що в нас працюють доступні онлайн-уроки, онлайн-відеоуроки, онлайн-гайди, як користуватися, як комбінувати, як створювати орнамент, різ. Все це доступно в нашому асортименті. Так. Тому залишайте свій контактний номер, наші менеджери нададуть всю необхідну додаткову інформацію. І навіть в нас є набір для початківців всього-навсього із одного інструмента. В набір включає в себе флажок 30 мм. Це нарізний флажок, який можна вирізати трикутники, а трикутник до трикутника получаються різні орнаменти. Різні розміри трикутників можуть складатися в різний вид орнаменту, відповідно, ви можете комбінувати, і це завжди буде інший орнамент, інший візерунок. Та в комплекті до цього ножика буде іти ще тренувальна дошечка уже з розміткою цих трикутників для вашого комфорту, для зручності вирізання. І саме придбавши один інструмент, ви вже зможете зрозуміти, чи це ваше різьблення, чи це не ваше, і вже подальшому доповнювати цей інструмент решту іншими розмірами, іншими видами інструментів. От якраз Галина принесла дощечку тренувальну. Ось Дякую. наша тренувальна дощечка, вона може бути як і така подовгаста, тут більший орнамент. Як бачите, це все виконується трикутник. Просто в іншій варіації, в іншій інтерпретації трикутник робить різний орнамент. Ну і ось також дощечка маленька для тренування, також для флажка призначений візерунок, спеціально розроблений, щоб ви могли попрактикуватися достатньо з одним ножем. Так, і ціна такого набору тренувальної великої дощечки та ножика 1700 гривень зараз за спеціальною пропозицією. І ви вже зможете вирізати перший свій орнамент в вашому житті та бути дуже задоволеним собою. Так. Ну і не забуваємо, що всі наші заготовки з липи, адже це не просто так, це королева-королев тим, хто навчається різьбленні. Навіть професіонали використовують саме липу для того, щоб зменшувати зношуваність самого інструменту, пришвидшити виконання термінів свого замовлення, вони також використовують липу, адже це просто, легко, різ виходить плавний, а тим паче, що всі наші заготовки просушені в спеціальних приміщеннях до відповідної вологості 7-10%, що допомагає вам м'яко, легко виконувати різ, деревина не пересушена, і ви зазвичай без жодних умінь, без жодних спеціальних навиків робите прості різи, які будуть радувати око своєю акуратністю, чистотою, ну, власне, те, що потрібно в різьбленні. Так, але варто зазначити, що нашим інструментом можна вирізати як і по твердих породах дерева, так і по м'яких породах дерева. Перед тим, як потрапити на нашу поличку в нашому шоурумі, кожна стамеска, ми її випробовуємо на максимально екстремальних умовах, таких як надзвичайно тверда деревина, надзвичайно просушена, розсушена деревина, тільки щоб інструмент потрапив до вас уже в гарному вигляді та ви вже могли насолоджуватися своєю роботою. Ну, а в продовження нашої теми про клюкарзи, ми ще не розповіли про наші клюкарзи кутові. Неймовірний дизайн саме цих клюкарз, що вони, це не просто, як ви кажете, фучики, пряма стамеска кутова, а вона має, власне, оцей вигляд. І це допомагає робити тоненькі зрізи, тоненькі виїмки, В-подібні виїмки, власне, в глибині. Це допомагає дуже в рельєфному різьбленні, в орнаментному різьбленні. Коли ви гарно підчищаєте листочок, зрізи листочка, чи то квіточки, чи то будь-якої рослинності, must have для кожного різбляра, хто працює в рельєфному різьбленні, такому, як ми показували, чи виноградинки, чи листочки, прожилки, дзеркала, рами, відновлення меблів, хто займається реставрацією меблів, відповідно, щоб все це гарно підчистити і довести до ідеального стану, кутова клюкарза вам буде в нагоді. Ну і вона доступна з кутом 45 градусів і 60 градусів, ширина ріжучої кромки 5-10, зможете обрати на будь-який свій проект. Залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання. У нас були запитання, так?
Так. Чи можна виготовити інструмент по власному ескізу? Звісно. Тим стрий і славиться, що жоден в світі виробник не виготовляє за запитом, за поданим ескізом інструменти. Саме компанія Стрий в Україні виконує такі запити, і до нас зверталися вже неодноразово, і не один інструмент був виготовлений за ескізом майстра, який звернувся, що йому потрібно саме такий вигін інструменту, чи така ріжуча кромка, чи така ширина. І ми виконуємо такі запити, тому залишайте свої контактні дані, чи те, який би малюнок різця, який би ви хотіли, який би ви хотіли бачити. І зараз ми можемо продемонструвати, що власне за останній рік нам вдалося ввести в лінійку та серед таких запитів аж 4 інструменти. Один із них це є ніж клюкарза. Власне, ми якраз сьогодні і говоримо про клюкарзи. Ніж клюкарза має скошену ріжучу кромку для деталізації. Власне, наш викладач Адольф Юр'єв часто їх демонструє в своїх роботах на YouTube-каналі, тому підписуйтеся. Ось така скошена ріжуча кромка. Це був запит від американського різбляра, який працює з детальним рельєфним різьбленням. Власне, йому треба було зрізати ось такою скошеною стамескою, чуть-чуть вигнутою для того, щоб забезпечити якісний різ. Так. Ну і доступно з правою скошеною ріжучою кромкою і лівою. Тобто ви можете працювати і так, і мати ще в асортименті з лівою заточкою і відповідно в другу сторону зачищати. Також один з таких інструментів, які ми запустили в нашу лінійку і був виготовлений по побажанню наших партнерів, наших майстрів, це міні-ложкоріз. Це надзвичайно тоненький інструмент, він підходить для дрібних робіт, для маленьких кофейних ложечок, навіть фігурок. Для фігурок, тобто цим інструментом можна зачищати такі місця, такі детальки, ось, наприклад, кіхтики сови можна вирізати саме цим інструментом, тому що жоден із більших розмірів туди просто не зайде. І також дуже великої популярності зараз набувають в світі саме дерев'яний посуд, це ложки, це кукси. І саме цим маленьким ложкорізом він був створений для того, тому що майстер виготовляв набори із кофейних ложок. Це маленькі, невеличкі такі ложечки. Ну і власне в таких фігурках це доречно. Більше того, мусимо сказати, що наші майстри, які виготовляють стамески, мають бути надзвичайно вмілими і точними, щоб вивести ріжучу кромку такої мінімальної товщини на такій маленькій площині. Уявляєте, наскільки повинна бути людина обізнана і мати відповідні навики для того, щоб надати заточку такому інструменту і щоб ця заточка тривала понад роки. Адже для відновлення заточки вам достатньо провести інструменти на бруску для правки, і ця заточка відновлюється, ви знову можете далі користуватися. Це надзвичайно легкий догляд в домашніх умовах, який ви не зустрінете з іншими стамесками від інших виробників. Так, і навіть таким тоненьким інструментом можна різати по твердих породах дерева, таких як ясень, бук, дуб, акація тощо. Але зберігаючи техніку безпеки. Так, у нас техніку є різьби. запитання. Іванна запитує, є інструмент, щоб різати ложки, кукси? Доброго дня, Іванна! Вітаємо в інструменти для різьблення по дереву. Дякую, що приєднуєтесь до нас, що слідкуєте за нами. Так, в нашому асортименті є 340 видів стамесок. І для вирізання ложок і кукс однозначно є укомплектовані набори, а також клюкарці, ложкорізи. Все для того, щоб робити глибокі виїмки надзвичайно легко, без жодних зусиль. Так, Ось, і для один з прикладу, таких маленький наборів, так. це базовий набір для вирізання ложки, кукси, миски та усього того, що має глибину. Чашки можна також вирізати цим набором. Набір в себе включає підрізний ножик, важкоріз та клюкарзу. Ножиком ви формуєте виріб, придаєте йому форму, ложкорізом ви вибираєте зайву деревину, та клюкарзою ви зачищаєте стінки, щоб був ваш виріб максимально акуратним та чистим. І маючи такий набір, отримаєте вже готову ложку
своїми уксу, руками. для Так. прикладу. Проте, якщо ви обираєте вирізати не тільки ложки, а ще й дійсно посуд широкого спектру, такі як перед цим говорили, ложка, Чаші, куб, так. менажниці, будь-які глибокі предмети. В нашому Саме на асортименті цей є набір варіант. з 5 різців. Власне, цей ніж входить в один і базовий. Цей ніж входить і в цей набір, і ви не можете вирізати більш ніж 23 види глибоких інструментів. І цими інструментами ви зможете робити будь-які глибокі надрізи, навіть і в рельєфному різьбленні. Так, і цей інструмент можна застосовувати не тільки для вирізання посуду, а ще й для художнього, рельєфного різьблення. Ножик можна застосовувати і в геометричному різьбленні. Тобто цей набір є широкого спектру, з яким ви зможете вирізати безліч своїх робіт. Так, ну а ми вже майже дійшли до завершення нашої ще трошки менажниці. Іван запитує, як купити у вас різці? Давайте перейдемо до нашого планшету. Зараз Так. покажемо, як перейти на наш сайт. Сайт у нас, до речі, є у шапці профілю. Заходимо на наш сайт, сайт Stray.ua. Це вже у нас кошик був. Як ви бачите, дуже зручний інтерфейс. Все посортовано. Тут у нас є категорії усіх наборів, які вас цікавлять, або можна знайти у верхньому лівому куті. Обираємо товари та послуги. Набори інструментів для різьблення по дереву. Беремо базовий для початківців. І, Іванна, вас зацікавив набір для вирізання ложки. Ідемо до цього набору. Там ми бачимо, що зараз на нього є дуже крута пропозиція, він зараз із знижкою. Ось набір включає заготовку ложки, ніж, клюкарзу, ложкоріз, коротку клюкарзу та клюкарзу меншого розміру. Тобто 3 клюкарзи, ніж та ложкоріз. Ціна такого набору 11 460 гривень. Також зараз із спеціальною пропозицією 8 тисяч, і ви вже маєте гарний професійний інструмент, якісний в першу чергу, яким можна вирізати безліч робіт. Обираєте набір, кидаєте його у кошик, автоматично вас переводить у кошик, цей набір нам не потрібно вже, та оформляєте замовлення. Як бачите, дуже зручно, просто та максимально комфортно. Для оформлення замовлення вам потрібно вказати ваші контактні дані, а саме номер телефону, прізвище та ім'я. Це є обов'язкове поле, без якого вас не пропустить далі. Обираєте зручний спосіб для вас доставки. Може бути нова пошта, Укрпошта, Містпошта, як вам зручно, а також для наших користувачів із-за кордону ми також відправляємо новою поштою Global або ж Укрпоштою у будь-яку точку світу, окрім Росії та Білорусі. Обрали спосіб доставки та обираємо спосіб оплати. У нас є карта, можна оплатити повністю на карту, можна зробити замовлення повністю накладним платежем та оплатити готівкою вже безпосередньо при отриманні, або ж дуже вигідний спосіб – це є оплата частинами. Обираєте зручну для себе кількість платежів. Це може бути від 2 до 10. Можна оформити за допомогою банку ПУМ, Приват, Монобанк, А-банк, як вам зручно. І що важливо, що не пропонує жоден з магазинів, це ви не оплачуєте жодної комісії за те, щоб оформити оплату частинами. Жодних відсотків. Ви просто сплачуєте саме ту суму, скільки коштує сам набір, і всю комісію ми беремо як виробник на себе. Важливо тільки, щоб при оформленні замовлення оплати частинами у вас був відкритий кредитний ліміт на повну суму замовлення, але на карті повинно бути не менше, ніж один внесок. Тобто, якщо набір коштує 8 тисяч, ваш кредитний ліміт має бути відкритий на 8 тисяч, проте на карті достатньо всього 800 гривень, щоб оформити оплату частинами. І вже сьогодні ви зможете насолоджуватися інструментом. Нагадую, що ми відправляємо у день оформлення замовлення. Для нас це дуже сильно важливо, щоб ви одразу оформили замовлення та одразу його отримали, а не чекали 2, 5, 10 днів на відправлення. Тому ось наш сайт, обирайте зручні для себе категорії,
Ще коротко покажу, що у нас тут є в категоріях. Товари та послуги. У нас ви можете знайти набори інструментів для різьблення по дереву, стамески Адольфа Юрєва, про які ми говорили, це короткі стамески, ножі, флажки. Є окрема категорія ножі по дереву, повний асортимент ножів. Є стамески для художнього різьблення, є столярні стамески, штихелі, ложкорізи, стамески для ударних робіт, токарні різці по дереву, скобелі, ножі для шкіри, заточування, киянки, сувої, заготовки, морилки, ґрунтовки. Як бачите, асортимент у нас надзвичайно великий, тому перейдемо ще зараз до нашого стенду і поговоримо більш детальніше про морилки, для чого вони потрібні та що воно таке. Отже, для чого нам морилки і взагалі чим можна покривати дерево? В нашому асортименті доступні для замовлення засоби для покривання дерева. Це є морилки на спиртовій основі і масло воски. Ну і власне сьогодні ми говоримо про клюкар, за якими ми вирізаємо ложки, кукси і так далі. І найбільш такий екологічний спосіб покривання цих виробів це є власне масло воски. Доступні на карнаубській основі, а також на основі бджолиній. Ну, хто має алергію, тут питання знімається, відповідно ви обираєте масловіс на карнаубській основі. Якщо ж немає алергії, природнього походження, масловіск чи просто віск. І для покривання деревини, як ви ось тут бачите, наші ложки всі покриті цими масловосками. Надає ось такого текстурного, фактурного вигляду, згладженого. Ну і є безпечним для здоров'я, а деревину укріплює від всяких шкідників і відповідно продовжує тривалість використання цієї ложки на роки. Так, тобто слугує не тільки Так. як Ну, і для декорації, а ще й має функції такі, як захист. І важливо, якщо ви бажаєте саме покривати посуд, важливо саме обрати не морилку, а масло-віск, тому що це є безпечне покриття, та його можна вживати, наприклад, в їжу. Якщо ви бажаєте виготовити просто декоративну ложку або декоративні якісь вироби, Ну, до прикладу, ці дощечки в нас покриті морилкою. Спиртовою морилкою. Так, спиртовою морилкою, адже морилка стягує, відповідно, дає щільність деревині буквально і, відповідно, довше утримується, власне, не розсихається так дерево, а тримає свою структуру, фактуру. І, відповідно, для відтінення ви можете після цього, як ви вирізбили, відтінити, покрити морилкою, відтінити, і це вже зовсім інший зовнішній вигляд. Як, до прикладу, чи це мобільна підставка під мобільний телефон, чи ось така дощечка. А можна не відтінювати, а покрити морилкою і вже на покритій дощечці морилки робити надрізи, робити орнамент. Відповідно, це вже інша техніка і інше багатство оригінальності цього арт-об'єкту, скажімо Тобто так. морилка це яскраво, це об'ємно, проте підходить тільки для декорації. Якщо це буде вживатися в їжу, в їжу, такі як ложки, посуд, тоді це масло Тоді воски. це масло воски. Ну і в нас доступні різні також з комбінацією фарби, як і мигдаль, так і клен. Відповідно, є різні відтінки, що можна обрати. Так, Тому у нас є питання? пишіть свої коментарі, так, підписуйтесь. З якого металу виготовлені наші інструменти? Інструменти наші виготовляються з високовуглецевої сталі У8, а також з ресорної сталі 65Г. Власне, інструменти, до прикладу, стандартні для рельєфного різання, геометричного, ножі, це все виготовляється з високоякісної вуглецевої сталі, але, напевно, найбільш важливіше є те, що ми обробляємо цю сталь. Вона проходить 11 етапів обробки. Це означає, що сталь проходить загартування до 62 HRC за роквелом. Це означає, що сталь тверда, не настільки тверда, щоб могла кришитися чи деформуватися в процесі різання, а власне ми надаємо таку якість, щоб ви могли різати на твердих і м'яких порід дерева. Більше того, в нашої нової лінійки Маестро ми використовуємо спеціалізовану сталь, куємо інструменти і, відповідно, ця спеціалізована сталь допомагає уникнути і легко доглядати за інструментом і уникнути іржі.
тобто ви можете додатково доглядати за інструментом без спеціального обладнання, легко в домашніх умовах. Так, і кожна стамеска це є виготовлена ручною роботою. Це не є штамповка, це не є Так. масове виготовлення. Кожній стамесці приділено максимально уваги від першого етапу до 11-го етапу виготовлення, щоб саме ми отримали якісний кінцевий продукт. Тому ми відправляємо інструмент до вас уже заточеним. готовим до роботи. Відповідно, вам лише доведеться, точніше захочеться займатися різьбленням, а не думати, як перезаточити стамескою, як її довести до стану гострого, що з нею робити, якщо щось, не дай Боже, сталося. До прикладу, буває так, що стамеска падає чи зі столу, чи може надколотися, власне, ріжуча кромка, і ви не знаєте, що з цим робити. За це ви можете не хвилюватися. Ми надаємо гарантію на весь період експлуатації і, відповідно, будь-які нюанси з тим, що ви не можете перезаточити стамеску, ви звертаєтеся до нас, надсилаєте її, і наші майстри її повертають заводську заточку. Це є безкоштовно на весь період експлуатації. Немає значення, чи ви цим займаєтеся 10 років цією стамескою, чи лише рік. Так. Нагадуємо, що відправляємо ми інструмент у будь-яку точку світу. По Україні ми відправляємо у день оформлення замовлення інструмент, за кордон також відправляємо у день оформлення замовлення, проте термін доставки варіюється від 6 до 14 днів, в залежності, в якій країні ви знаходитеся. Ну і мусимо сказати, що більше того, жоден виробник у світі не надає постгарантійне обслуговування. Тобто на весь період експлуатації ви не зможете їм повернути стамеску, сказати, що у вас щось сталося, перезаточити, або я не вмію це робити. Цього не надає жоден виробник, лише компанія Стрий. Це є правда і це є всесвітньо визнаним фактом. Так? У нас є питання? Наш глядач поділився з досвідом, що я колись ходив на гурток з різьблення. Вітаємо нас на ефірі. Дякуємо, що слідкуєте за нами. Ваші навики з гуртка різьблення можна відновити. Для цього достатньо мати стамески Стрий, якісні стамески для різьблення, щоб це допомагало вам отримувати задоволення. Ну і ми комплектуємо набори. Що би ви хотіли вирізати, чи це ложка, чи це повернути навики геометричного різьблення, якщо це було на гуртку, чи рельєфного різьблення, чи комбінації для всіх видів техніки, це все в нас доступно. Тому дякуємо, що звернулися до нас. Залишайте свій контактний номер телефону, а ми надамо всю необхідну інформацію, як здійснити замовлення. Так, а також напишіть, що саме ви вирізали, чи це було геометрія, чи це було різьблення. І також нагадуємо, що в нас є можливість проходження онлайн-курсів по різьбленню. Раніше, до повномасштабного вторгнення, у нас був свій навчальний центр у Києві, де був викладач наш Адольф Юр'єв, який навчав вирізати комбіноване геометричне різьблення. Це його авторська методика, завдяки якому поєднались два види різьблення в один, щоб зробити геометричний малюнок більш об'ємним та виразним. Наразі зараз навчальний центр у нас зачинений, проте є можливість проходження курсів саме в онлайн-форматі. Якщо у вас щось не виходить, ми завжди з вами на зв'язку. Ми завжди власне викладач Адольф Юр'єв супроводжує вас на цьому навчанні, і будь-які запитання ви можете здійснювати, давати в процесі навчання і проходження цього онлайн-курсу. Так. Маємо запитання від нашого глядача. Що за виробник? Виробник українського інструменту, перший український виробник інструментів для різьблення по дереву Стрий. А одноіменна наша компанія місту, в якому зародилося власне наше серце, наше виробництво, і відповідно тому і ми називаємося Стрий як наше місто. Прославляємо нашу Україну на весь світ завдяки тому, що виготовляємо високоякісні стамески для будь-яких технік різьблення, для будь-якого виду мистецтва в плані ліногравюри, обробки шкіри. Все це до нас, укомплектовані набори від А до Я, зробити різьблення великих скульптур, ложок чи то маленьких фігурок. Все можливо завдяки нашому інструменту. Отримувати задоволення від різьблення теж можливо завдяки нашому інструменту.
на відміну від, наприклад, китайських аналогів, яких ви бачите багато зараз на тему Аліекспресу. Це є одноразовий інструмент, який ви купили на один раз і, можна сказати, нічого з ним не можете зробити. Тому відпадає бажання різьбити, а власне з інструментами стрий це бажання повертається, це надихає, і ви справді дійдете до фінального завершення виробу, який зможете подарувати чи користуватися в домашніх умовах. Так, тобто ми є безпосередньо виробником інструменту для різьблення, українським виробником, і навіть якщо обираючи інструмент іншого сегменту, проте закордонного виробника, у вас не буде можливості, коли щось станеться з інструментом, відправити, заточити, переточити, або у вас виникнуть якісь питання щодо експлуатації самого інструменту. Ми, як український виробник, ми завжди з вами на зв'язку 24/7, без вихідних. Ми завжди готові вас підтримати у вашій роботі, у вашому різьбленні. Ми завжди готові проконсультувати вас щодо виробу, або у вас щось вибору інструменту, або у вас щось не виходить вирізати. Ви до нас телефонуєте, пишете, ми проконсультуємо. І також, якщо у вас щось, не дай Боже, станеться з інструментом, чи він впав, розбився, пошкодилась кромка, ми, як офіційний виробник, переточуємо та заточуємо інструмент абсолютно безкоштовно, незалежності, скільки часу ви ним користуєтесь. Чи то рік, чи то 2 роки, чи то 10, чи то 20. Якщо на ньому є брендування стрий, відповідно, це наш інструмент, і він підлягає гарантії на довічний термін. Так, ну і експортуємо ми 84 країни світу. Отже, ми можемо доставити інструменти, чи це на подарунок, чи це особисто вам в майстерню, в будь-яку країну світу. За умови повної передоплати за товар і доставку, відповідно, ми несемо всю відповідальність від початку замовлення, від отримання замовлення до отримання інструменту вами в руки. Тобто ви можете не хвилюватися, що посилка десь загубиться чи щось такого плану. Ви отримаєте в будь-якому випадку інструмент, навіть якщо щось іде не так. Всі ці проблеми вирішуємо ми як продавець, адже ми беремо повністю передоплату і відповідно до вас їде інструмент і він точно до вас попаде. Так. Hello, how much? Hello, welcome to Wood Carving Tools Tray. We are Ukrainian manufacturer of wood carving tools and we provide shipping of our tools worldwide. The wood carving set cost approximately from 130 American dollars, and you can choose wood carving tools with different complexity of tools in one set, from spoon for bowls, for tip carving, for relief carving. So please visit our website woodcarvingtools.com or message to us with your WhatsApp number or Telegram number, and we provide full details on our range. Thank you for being with us. Welcome. Так, і ми перейшли сьогодні по клюкарзах. Осягнули ми всі види клюкарз, окрім клюкарзи штихелі, як ми казали. Навіть клюкарза є в штихелі, тобто з такою грибоподібною ручкою, коли ви працюєте на маленьких фігурках чи маленьких площинах, буде зручно контролювати різ і взагалі такий вид стамески, як штихель. Ну і, власне, доступно навіть в маленьких розмірах 3 мм, 5 мм і 10 мм. Штихлі підходять як для роботи із деревиною, так і для ліногравюри. Так, можливо, серед вас хтось є, якщо хто знає, що таке ліногравюра, або, можливо, навіть пробував, ставте плюси, буде цікаво почути ваш безпосередньо досвід. А ми коротенько розкажемо, що таке ліногравюра. Це метод, творчий метод такої роботи, коли ви вирізаєте безпосередньо на лінолеумі візерунок, і потім його перебиваєте на тканину, на сумки, на шопери, на футболки, і створюєте таким чином свій унікальний малюнок. Тобто дуже цікавий, захоплюючий процес, і саме він дуже популярний серед дітей, тому що діти люблять створювати якісь принтувати та розмальовувати все на світі та принтувати. Так. Ну і, власне, в нашому асортименті є окремо набори для ліногравюри, які поєднують в собі найменші розміри різців. Це є 2 мм, це є півкругла кутова стамеска, базові різці, і, відповідно, ніж для такої детального прорізування ліній. Набори такі доступні, звертайтеся. Або ж хто хоче подарувати
Чудове хобі, відволікання від гаджету для своїх синів чи дочок, для підлітків, для похресників. У нас є укомплектовані набори в презентаційній коробці, що ви можете подарувати не то що новий подарунок, а нове хобі, змістовний подарунок, щоб здивувати своїх рідних, близьких і дати можливість їм себе виразити ось так в творчості. У нас є питання. Так. Жека, який постійно заходить у наш прямий ефір та переглядає. Доброго дня, гарного настрою та ефіру. Доброго дня, Дякуємо. Євгеній. Дякуємо, що ви є з нами. Дякуємо, що слідкуєте. Дякуємо за коментарі. Особливо дякуємо за діаманти, які там нам присилають. Це нас дуже надихає. Насправді чекаємо ваших запитань щодо різців, щодо стамесок, що би вам хотілося почути, яких різців вам бракує в роботі, в яких сумніваєтеся, що обрати для того чи іншого орнаменту. Ми тут з вами будемо разом вчитися і підбирати інструмент для вашого орнаменту. Так, наш інструмент є максимально гострий та вже та максимально комфортний у роботі. І нагадую, що в такому гострому вигляді він вже до вас приїжджає, тобто ви можете одразу розпакувати та приступати до роботи. Проте для того, щоб інструмент максимально зберігав свою заточку, ми рекомендуємо його заправляти на заточувальному бруску. В асортименті представлений такий універсальний варіант, тобто, щоб ви не шукали для кожного інструменту окремо, ми об'єднали усі профіля в один брусок, щоб завжди було під рукою, зручно та максимально комфортно. Це є шкіряний брусок, який натирається зеленою пастою дої і полірується інструмент. Представлений для півкруглої стамески, більшого профілю, меншого профілю півкруглої, кутової, для ножів та для полірування внутрішньої частини самого леза. І з таким бруском ваш інструмент максимально триматиме свій гострий вигляд та вам комфортно буде ним працювати. Представлений у 3 розмірах по довжині: 20, 30 та 40 сантиметрів, що у Галини. Для комфорту рекомендуємо все ж таки обирати більший варіант, тому що це буде простіше заправити сам інструмент. Але якщо ви часто подорожуєте, тим паче серед наших клієнтів є дуже багато людей, які люблять брати з собою інструмент саме на природу, біля багаття, атмосфера, в лісі, сидіти і різьбити, то саме такий варіант, як компактний, 20 см, буде чудово підходити для цього. Якщо все ж таки для дому, для стаціонарного використання у вашій майстерні, рекомендуємо обирати все ж таки більший. Якщо сумніваєтеся, є розмір 30 см, обираєте та користуєтесь. Середній варіант. Ну, насправді, чому найдовший розмір? Тому що тоді менше рухів ви здійснюєте, адже довша площина і швидша позиція для того, щоб правити інструмент. Тут вам треба буде зробити більше рухів розмашистих для того, щоб відправити інструмент. Тут ця площина дозволяє робити значно швидше і в рази якісніше. Тому це наша рекомендація. І на цій цікавій ноті ми будемо завершувати вже наш ефір. Всім дуже дякуємо за ваші реакції, за ваші коментарі, за ваші подарунки. Було дуже цікаво з вами провести сьогодні час та поговорити про клюкарзи, які є в нашому асортименті. Обов'язково пишіть нам, що ви хочете розглянути на наступному ефірі. Можливо, це буде інструмент для детального різьблення, можливо, це буде інструмент для вирізання ложки. Можливо, ви захочете з нами в ефірі вирізати прямо ложку, тоді пишіть нам у коментарі ваші побажання, і ми обов'язково це зробимо. Всім дуже дякуємо за увагу. Так, і не забувайте, що ми є на зв'язку і ми чекаємо ваших повідомлень, адже відкладати хобі немає змісту, життя триває зараз, зробіть собі цей подарунок зараз. Якщо ви планували зробити ложку, чи вирізати підставку навіть під мобільний телефон, чи просто відволіктися від гаджету, пишіть нам, сьогодні ми зразу відправляємо до вас інструмент, набір, інструмент, чи ніж, чи заготовочки. Звертайтеся. Всім гарного дня! Красивого, сонячного, теплого. Так, до побачення. До побачення.